Слава Україні! Вітаюся з вами, друзі, і майже інстинктивно відчуваю вашу тисячу голосу відповідь героям слава. Ці дві частки вітання органічно невіддільні. Такими ж невіддільними мають бути і та слава, яку наші герої приносять українській нації і державі, і наша шана їм. Закликаю вас, підпишіть електронну петицію на сайті президента про встановлення на державному рівні Дня героїв. Героям слава!